Доброго дня всім. Ми починаємо цикл інтерв'ю з нашими учасниками турніру, третього меморіального турніру пам'яті Юрія Астаховича Привалова. Хочемо представити міжнародного майстра Данила Шкурана з України. Данило, скажи, будь ласка, кілька слів про Юрія Астаховича, як ти його пам'ятаєш, чи ви пересікалися в турнірах, ну і взагалі про організацію турніру і про твої майбутні плани. Доброго дня. Про Юрія Астаховича можу сказати багато. Ми з ним вже досить, я його давно знав, ще коли вчився студентом в Інституті фізкультури. Юрій Астахович був дуже сильним шахістом, хорошою людиною і дуже-дуже-дуже сильним тренером. Багато хороших учнів. Також я трошечки, він мене трошечки тренував, коли була така можливість. Ми з ним зустрічались декілька раз. Практично всі наші партії закінчувалися бойовими нічиями. Один раз мені вдалося виграти. Так. Так. Що хотілося б сказати про турнір. Дуже приємно, що провели турнір пам'яті такої людини. Це дуже потрібна справа, бо людина дуже багато зробила для львівських шахів, загалом українських шахів. Тому це дуже хороше починання. Дуже би хотілося, щоб цей турнір і надалі продовжувався. Що стосовно планів, плани зараз відіграти цей турнір, а далі, напевно, турніри в Польщі і в найближчому зарубіжжі. Так, дуже дякуємо, Данило. Будемо запрошувати тебе до участі в місті Львові і надалі до турнірів з нормами міжнародного майстра. Дякую, задоволений, приймемо участь. Дякую.